Незважаючи на затяжну весну та примхи природи, туристи продовжують їхати на Закарпаття. Зокрема, на озері Сеневир щодня можна побачити мандрівників з усіх точок країни. Більшість тих, хто сьогодні завітав на озеро, тут вперше. Туристи кажуть, місце їх просто заворожує. Тож погода ніяким чином не впливає на подорож. Були на Гавірлі. В честь моего дня рождения хотел подняться. Вот. А потом просто решили приехать сюда, посмотреть. Никогда в жизни здесь не были. Сначала подумали, что с погодой не угадали, но дождь здесь еще красивее. Я приїхала з міста Києва, я просто тут ні разу ніколи не була. Мені цікаво, яке це місце, яке були мої друзі, було. І мені дуже цікаво, якби дуже красиве місце, мені подобається. Пан Сергій приїхав із міста Дніпро. Каже, подорожі – це його хобі. На Закарпаття потрапив вперше. І те, що він побачив, перевищило його очікування. Я взагалі якби любитель, не то що любитель, а нас патріот України, да? И мне хочется именно, чтобы наша страна развивалась. Поэтому, когда мы сюда приехали, приехали для того, чтобы убедиться еще раз, что мы ни на месте не стоим. Поэтому как бы радует. Внутри все трусится от, и дрожь по телу, понимаете, от счастья, от радости и гордость за свою родину. Вот и все. Туристів на озері вистачає завжди, кажуть місцеві підприємці. Ні погода, ні пора року на візити не впливає. Найбільше гостей тут зазвичай на свята. Ну, на майський наш в нас був ажіотаж. Першого числа було дуже багато, другого, 9-го, 10-го дуже багато в нас було туристів, але в основному були, як вам сказати, Львівська область, Закарпатська область, Волинська, Рівненська область. Більше туристів таких приїжджало. Закордонних, на жаль, у нас не було. Но пару днів тому все наблюдали чехи, Чехія. Ну, то вже прогрес, що вони до нас, як кажеться, приїхали. На відсутність закордонних гостей вплинув карантин, а це у свою чергу призвело до суттєвого зниження продажів. Та підприємці сподіваються, що вже найближчим часом пандемія залишиться у минулому і Закарпаття дуже швидко відновить туристичний потенціал.